Незабаром Старокостянтинів отримує свій олімпійський стадіон у мініатюрі. Наразі у місті триває реконструкція центральної спортивної арени. Тож у перспективі це буде потужний спортивний комплекс європейського рівня. Ми плануємо будувати тут великий спортивний комплекс, для того, щоб тут був вже замкнутий такий спортивний комплекс, і не тільки легкоатлетичний, а й ігрові види спорту культивувались в Старокостянтинові, тому що місто старовинне, але воно є і сучасним сьогодні. І молодіжним, і має молодь де розвивати, займатися і показувати результати. На оновленій спортивній арені зможуть тренуватися усі. Тут створюють необхідні умови для легкоатлетів, футболістів, тенісистів та навіть плавців. На стадіоні вже облаштували трибуни та футбольне поле. Зараз триває будівництво бігових доріжок, а ось там, де купи піску, мають бути спортивні майданчики для баскетболістів, волейболістів та навіть басейн у 25 метрів. Та навіть це лише незначна частина того, що насправді має бути на стадіоні. Територію спортивної арени, каже міський голова, поділять на кілька локацій. Тож це буде багатофункціональний спортивний комплекс. Це буде і легкоатлетичний, тобто там будуть бігові дорожки по всьому колу, по нормативах, буде футзал. Буде великий теніс, дві площадки з баскетболу, дві з волейболу і плавальний басейн 25-метровий. Готельний комплекс. Це величезна буде будова, це приблизно десь 150 метрів довжину, ну, відповідно, яка там потрібна по нормативах ширина. А поки що на спортивній арені міста облаштовують 8 яскраво-червоних бігових доріжок. До кінця осені, запевняє генеральний підрядник, легкоатлетична зона буде повністю готова. Вже завершені роботи по облаштуванню піщано-щебеневої основи. На завершальному етапі знаходяться роботи по встановленню поребриків по периметру бігових доріжок. Після завершення даних робіт будуть проводитись роботи по улаштуванню асфальто-бетонного покриття. Після завершення даних робіт будуть проводитись роботи по улаштуванню наливного синтетичного покриття швейцарського виробництва. Бігові доріжки повинні відповідати міжнародним вимогам, тож за якістю виконання робіт добряче пильнують. За якістю стежать як представники швейцарської компанії, так і представники Федерації легкої атлетики. Тому я думаю, що заручився з такою підтримкою. Ми побудуємо дійсно ті якісні бігові доріжки, завдяки яким стадіон отримає сертифікат найвищої категорії для проведення міжнародних змагань в місті Старокостянтинів. Бігові доріжки на стадіоні «Центральний» нічим не поступатимуться тим, що на Олімпійському у Києві, бо ж матимуть таке ж покриття. Сама спортивна арена відповідатиме європейським міркам, адже, до прикладу, у Чехії з усіх стадіонів майже таких, який буде у Старокостянтинові, близько 80%. Стадіон, як почався строїти, він відповідає проєкту, а по-моєму відповідає проєкту такому, який, по якому можна його сертифікувати. А сертифікувати його по условиям Федерації легкої атлетики України, а по поводу того, тоже по Международной федерации легкой атлетики мира. Работы здесь еще много, но то, что я вижу, так работы убегают в очень хорошем качестве. А це свідчить про одне. У Старокостянтинові можна буде проводити легкоатлетичні змагання світового рівня. Стадіон буде відповідати тому, що можна здесь зробити соревнування по легкій атлетиці української, але, по-моєму, і міжнародної. Тому що відповідає 8 дорожок по віражам, 8 дорожок на прямой. Це все відповідає стадіонам, по яким проходять нормально всі міжнародні мітинги юношів, молодежі, команд взрослих. Аби міжнародні змагання проходили саме у Старокостянтинові, каже міський голова Микола Мельничук, облаштують усю необхідну інфраструктуру. Так до бігових доріжок додадуть легкоатлетичні майданчики та готельний комплекс. Тож можна сподіватися, що у перспективі місто над Случем прийматиме спортсменів з-за кордону. Тетяна Кукуріка, Сергій Рябчинський, головні новини Хмельниччини.